Перший крок до прозорих виборів в Україні оприлюднили дані першого електронного перепису населення. В уряді кажуть, цифри виявилися більш втішними, ніж очікували. Тож, скільки українців і що означають результати статистичного обліку, дивіться в сюжеті. 37 мільйонів 289 тисяч людей. Це дані електронного перепису населення України. Причому 10-та частина громадян проживає у столиці, майже 4 мільйони. Цифри, які сьогодні оприлюднили в уряді, не охоплюють непідконтрольні території Криму, Донецької та Луганської областей. Ці відомості істотно відрізняються від цифр Держкомстату, наданих ще у травні. Тоді говорили про 42 мільйони українців. Чиновники кажуть, результати ще не остаточні, адже у проведенні статистичного обліку виникли певні труднощі. Переписувачі навідувались до цих приміщень відповідно до методології не менше 3 разів, але вони навідувались і 4, і 5 разів, як зазначав Дмитро Олександрович. І, на жаль, в цих приміщеннях протягом всього періоду обходу нікого не було. Були респонденти, які відмовились відповідати, інколи в категоричній формі. Оцінювання було пробним, так званий електронний перепис. Частину даних отримали під час спілкування особисто з людьми в квартирах. Решту надали мобільні оператори. Тож і похибка може відрізнятися від звичних результатів. Ми будемо ще дискутувати всередині уряду, і з фахівцями будемо дискутувати. І у деяких спеціалістів, і у соціологів може бути інша думка. Будемо ще проводити цю дискусію. Міністр Кабінету міністрів Дмитро Дубілет оптимістично зазначив, що показник обліку населення виявився вищим за очікуваний. Тепер на черзі повний і єдиний електронний реєстр жителів України. У базі даних уряду мають бути найновіші відомості про кількість громадян, їх вік і сімейний стан. Це дозволить значно зекономити кошти на традиційних дослідженнях. Якщо буде правильна архітектура реєстрів в Україні, то ми можемо зробити дашборд про кількість наявного населення в Україні, який в режимі онлайн буде відображати смертність, народжувальність, еміграцію, і так далі. Тобто ми маємо прагнути цього. А щодо того, коли буде прийнято остаточне рішення, я сподіваюся, що протягом 2-3 місяців. Попередній перепис населення в країні проводили 2001 року. Тоді нас було 48 мільйонів. Нові дані потрібні, щоб планувати розвиток держави, знати, де будувати нові лікарні, школи, автодороги. Геннадій Вівденко, Вячеслав Фролов, подробиці, телеканал «Інтер».